Евгений Рыбчинский, народный депутат Украины 8-го созыва, с нами сейчас на прямой связи по телефону. Алло, здравствуйте, витаем вас. Мої вітання, панове. Мои витания, да. Как вы оцениваете ситуацию, которая сложилась вокруг телеканала АТР и блокировкой ее финансирования? Почему так сегодня происходит, по-вашему? Я вибудовувати не буду теорії змови, але цілком очевидно, що якщо є недофінансування або взагалі нефінансування каналу, який є стратегічним для національних інтересів України, значить це відбувається в інтересах, можливо, якоїсь іншої сторони. Це для мене абсолютно очевидно. А в чьих це може бути інтересах? Кому це може бути цікаво? Так. Скажімо так, це може бути цікаво тим, хто домовляється з Кремлем про якісь свої бенефіції. А ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день в переговорному процесі знаходиться тільки Банкова. Угу. І тут питання не в тому, що вони прямо зараз зливають АТР і взагалі кримсько-татарський народ як такий. Вони цього зробити не можуть. Є історичні передумови. Українці жили з татарами протягом сторіч, ходили разом на Москву і дуже багато всього спільного. Тут питання в іншому. Це предмет торгівлі. І якщо вони оці 50 мільйонів, які передбачені на фінансування АТР, не відмінили офіційно, то значить іде якась торгівля з Москвою. Угу. Евгений, скажите, пожалуйста, по теме Крыма, когда мы затрагиваем вопрос водопостачания, смотрите, вот уже правящая партия начала прощупывать почву в Украине, даже в мире, как среагирует на эту тему. Как вы думаете, власть все-таки пойдет на это, будет подавать воду или же продавать в Крым воду? Наскільки мені відомо, я можу помилятися, і попередня влада теж рішила цим питанням і теж за гроші продавала воду в Крим. Тому нічого дивного під небесами немає, якщо ця влада теж буде домовлятися про те саме. А що це буде означати, по-вашому? У нас же елемент зради, він присутній у нас не рік, не два, ні останні роки, ні один, не два Майдани, а протягом сторіч. Тому я можу сказати тільки одне, що будь-який відхід від національних інтересів України відкидає Україну ще на сторіччя, навіть не на пару років, на сторіччя назад. Угу. Но благо ведь в Украине есть активное гражданское общество, которое, я уверена, не даст власти, даже если она этого захочет сделать, подавать воду в Крым. Справа в тому, що наше активне співтовариство, громадськість наша, вона може підтримувати за свої гроші телеканал, який для них є важливим, тобто АТР. Але впливати сьогодні на 70% провладних фактично неможливо. Тобто не існує такої формули в світі, де б 30 перемагало 70, розумієте? Тому в даному випадку ми маємо згуртуватися, причому навколо якраз АТР, і розуміти, що це не просто кримсько-татарський канал, це і не просто проукраїнський канал, це самий український канал в Україні. Дуже дякуємо за позицию. Это, Евгений, и еще один такой вопрос. Вы знаете, 3 мая Меджлис крымско-татарского народа организовывает марш на Крым. Они идут домой, как заявил Рифат Агачубаров, председатель Меджлиса крымско-татарского народа, планирует пройти административную границу. Все идем, да, действительно, и к этой акции могут присоединиться все неравнодушные украинцы. Вот вы поддерживаете инициативу Меджлиса? Це однозначно, це не можна не підтримувати. Це треба піарити на всіх ЗМІ, крім того, закликати світових лідерів, зокрема і найближчих, от Ердоган, якщо б взяв би участь в такій ході, це був би шалений крок підтримки і України, і кримсько-татарського народу. Я вважаю, що там мають стояти всі, і колишній президент Порошенко, взагалі всі наші 5 президентів, чи скільки у нас, які відпочивають, умовно кажучи, вони всі мають іти маршем, а можливо і чинний президент також.